Частина Луганщини поступово виринає з вогню. Місцеві повертаються до осель розбирати руїни. Попри це, полум'я періодично продовжує спалахувати в різних місцях. Кореспондентка «5-го» Вікторія Ковальова поспілкувалася із постраждалими від стихії, а також на власні очі побачила, на що вогонь перетворив село Муратове. До цього гуртожитку у Сєвєродонецьку вже кілька днів небайдужі з різних куточків Луганщини везуть їжу, засоби гігієни та теплі речі. Будівля стала тимчасовим притулком для погорільців з навколишніх сіл. От те, що люди дали, єдине все, то більше нічого нету. Все почастую згоріло, єлі самі вискочили живі. У школу привезли в одну, пожили там трошки. Тоді в другу привезли, там пожили. А це вже третій сюди. У лікарні досі більше десятка постраждалих. Госпіталізовані 11, один з опіками, до 20% знаходиться в відділенні травматологічному. Одна людина знаходиться в реанімації, це як угарним газом пораження. У селі Муратовому від пожежі постраждало понад 70 будинків. 11-річна Анастасія кінець минулого тижня пригадує з жахом. Зайнялася хата, почала горіти, пішло все з огорода. Згорів сінник, згорів сарай з худобою, потім придбанник, баня, погріб, коридор. І почала там, де кухня, ну, де ми їсти готуємо, почали двері займатися, ну, відбили. Попри те, що в селі досі немає світла, у понеділок місцева школа поновила роботу. Уперше після пожежі діти прийшли на уроки. У нас продовжується навчальний процес. Будьте спокійними, ви знаходитеся в безпеці, діти. Шкільний автобус у день пожежі перетворився на рятувальний, згадує Володимир. Таку кількість людей за багаторічний стаж він возив уперше. Поки евакуйовував дітей та немічних з палаючого села, його власна хата догорала. І дом, і флігель, все згоріло, і гараж, і машина. Нічого не залишилося. Більше 160 людей потребують допомоги, надається допомога. Ми, в свою чергу, організуємо харчування для школярів, для вчителів і для тих, хто постраждав. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Допомагають не лише військові. Біля будинку сільради можна взяти одяг, білизну та засоби гігієни. Все це привозять волонтери та небайдужі. У більшості сел вже ліквідують наслідки пожежі, а ось у лісі вогонь і досі не вдається приборкати. Час від часу спалахує на різних ділянках і ось зараз горить в районі Олександрівки. Над лісом кружляє рятувальна авіація. Лише у першій половині дня надзвичайники зафіксували понад 20 пожеж по області. Найскладніша ситуація у Станично-Луганському районі. Там вогнем охоплено понад 3000 гектарів. Це низові пожежі, це суха рослинність, тобто трава, яка також заходить в ліс і спричинює ці пожежі. Люди працюють, надіємося побороти сьогодні і об'явити по станиці також ліквідацію. До ліквідації пожежі на Луганщині задіяні понад 2,5 тисячі рятувальників з 7 областей України. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал, Твій український.